Нарешті це відбулося. У Слов'янську заклали камінь на місці майбутнього пам'ятника видатному земляку, поету Михайлу Петренку. Уже більше 10 років ми стукали, доводили, що треба вшанувати пам'ять Михайла Петренка. Оголошували конкурси, приймались рішення, але зрушень не було. Нарешті. Нас почули. Краєзнавці Слов'янська більше 10 років збирають інформацію про славетного земляка, систематизують її, вплітаючи його долю в історію рідного краю. А ентузіасти популяризують поезію Михайла Петренка далеко за межами Слов'янська. Пісня «Дивлюся на небо, в'явує бандуру» – це Михайла Петренка. Ще називають Тараса Шевченка, слова народні. Два або три чоловіка назвали Сосюру. А в Донецьку на Калицькому форумі там виставка була, і там його франковська діля. Це була дівчатка молоді. Кажу, дівчатка, а хто написав? Вони кажуть, можливо, Франко. От. Так що я думаю, що ми такими своїми діями, мероприятиями проводимо велику роботу. Популяризації поезії Петренка сприяють і творчі слов'янці. Кілька років тому вчителька Слов'янської школи мистецтв Наталія Рамазанова написала музику до одного з віршів Михайла Петренка. І я створила пісню на його вірш «Слов'янськ», який мене надихнув на музику, тому що він дуже любив своє рідне місто і завжди з хвилюванням повертався додому. Ось-ось Слов'янськ, моя родина, забилось серденько в грудях, пригнулись до землі коліна, а очі плавають в сльозах. На додачу до каменю, який визначив місце розташування майбутнього пам'ятника, на будівлі Центральної слов'янської бібліотеки відкрили оновлену меморіальну дошку поета. Та подякували всім, хто сприяв появі у Слов'янську цих пам'ятних знаків. Підприємцю В'ячеславу Квитницькому за камінь, художнику Олександру Рогову за дошку.